Тим гріться, ми тим більше були в окупації, сиділи, теж тоді було холодно, ще й в підвалі, не в квартирі. Не сильно приємно, але що ж поробиш, будемо терпіти. Дуже погано вчитися, бо пропадає інтернет у вчителей. Це відбуває якось навчання вчитись, тому що ти не розумієш їх. Воно все лагає і дуже непонятно, що говорять, як вчитись. Think it's nothing we can do here.